У Хмельницькому збудували нову лінію зовнішнього освітлення на вулиці Депутатській. Це неподалік міської дитячої лікарні. Встановили її на прохання місцевих жителів. Раніше ця ділянка не освітлювалася зовсім. Проживаю тут неподалік. Ось і кожного вечора гуляємо з собачкою по цій вулиці. Дуже зручно, що зробили світло. Перша така ділянка, що тут мало хто ходить. Ну і, звісно, звичайно, краще, коли освітлюються наші вулиці. Діти ходять на танці, на гуртки, лікарня дитяча. Повинно бути освітлення. Збудували лінію за бюджетні кошти. Витратили близько 80 тисяч гривень. Встановлені повністю нові залізобетонні опори, натягнута самоізольований провід, енергозберігаючі світильники стоять. І вперше ми її засвітили вчора. В понеділок ці ми будівельно-монтажні роботи закінчили. І вчора ми зробили перший запуск. Цей мікрорайон такий густонаселений, величезна кількість новобудов, маленькі діти, дитяча міська лікарня. Я думаю, мешканці оцінять ці зміни у вечірній нічний час. У міськсвітлі нагадують, що в денний час вуличне освітлення також може працювати. Його вмикають на 5-7 хвилин для якісної роботи мереж. Тому просять хмельничан ставитись до цього з розумінням. Мережі освітлення не працювали в нормальному режимі близько року. Не було їх коректного обслуговування. Тому, якщо ви бачите, зараз у денний час працює зовнішнє освітлення, значить там працюють працівники, електромонтери, які обслуговують ці мережі, і щоб було звично і комфортно вам пересуватися у вечірній нічний час. Денис Клименко, Микола Ярковський. Новини міста.